Доброго мирного дня вам. Що там? Міфічна нова? Боси? Сьогодні четверг. Чомусь. У мене сьогодні вже п'ятниця була. Хоча боси в четвер також не були. Нехай боси так боси. Доброго. Женя, мої вітання. Рейтинг 6 події. Без медальок, правда, у нас. Подія була. Взяв передостанню легендарні. На останню було нереально брати. В минулі передостання, останнє. Потрібно було тільки рівні, щоб були. Тоді тільки бралося останнє. Без рівнів останнє не береться. Що тут у нас? Величний окунь білий. Нова остання. Рідкісна. Буфало. Буфало прокачане також. Південний окунь. Великоротий. Це не прокачано, якраз жетони. Туди. Вилови нам ніде не дають. Квесту нема. А це що таке? Незрозуміло що. Додаткова якась подія. Завдання стандартні повинні бути. Медальок нема, медальки є. Така зла, як завжди, з босами медалька. Раунд 2. А коли в нас був раунд 1? У нас вже щось було. Лихоманка підсилювачів. Хоча б так. Кланово.
Цей раз нас ліга така якась дивна. Дивна. З чого починати? Подивитися, що там в битвах. Довго підбирають якось сьогодні. Що тут застосовувати? 5. 85 там в когось. Спробувати 5. Хороші показники. Вудка. Ліцензія не міфічна. Дерево прокачано. Добре виглядає картина. Та ж сама приманка випадає. Цікаво так. 88. Ще гарніше. 13 зірок, не 14. А скільки там 14 буде? Скинули. От така нехороша людина. Мої вітання. 89, так. Рекордик непоганий. А от це взагалі цікаво. В цілому цікаво, але виходячи з медальок, звісно, зрозуміло, чому так. А картина це наступна. Гравець починає грати аккаунт і грає нову локацію, а потім закидає гру як варіант. Так виглядає картина суперника. Ось і малий рівень суперника показав себе. Почали давати ці пакети з минулих босів. До цього їх не давали дуже довго. Якась перерва була по цим пакетам. Тут почали давати навіть вилови, а виловів не було в цих пакетах ніколи. Перезмінили налаштування над монстра. Навкруги монстри, куди не подивися, навкруги монстри. Виловити. Бо так і виклики закінчаться. Хоча б втрапити. Суперники.
Не вистачає ліцензії. Дуже сильно не вистачає. Епічної ліцензії. Зірка є. Зірка є. Ну, от як мене обійшов попередній суперник. Дебело так. Такий маленький, а такий зленький. Епічно. Що тут використати? Можливо, також п'яту використати. Рекорди якісь, не рекорди зовсім. Дач. Це не з хижака гравець. Дач. Рідкісно. Сама непрокачана приманка. 41. Хоча б ліцензія є, вже якось можна. Там в когось вже такі цікаві показники. 43, саме в того дач. На 7-й рівень рідкісної. Це потрібен суперзаряд для рекордів. Знову на якийсь дріб'язок мене обійшли. Бачив, ти мені написав повідомлення, добав Viber групу. Зараз запишу гру, відео запишу, добавлю Viber. Не було можливості зайти у Viber. Вирішив поскоріше запишу відео, потім вже все остальне зроблю. 5. Залишатися на 5. Коли цей світ вже прийде в норму, знову цю приманку дають. Вона мені зовсім не підходить як друга. Зовсім не підходить. Брати з нею перше місце то нереально. Рекорд повинен бути. Сонар 100%. Вудка 80, дерево 25. Видно, у суперників також 7-й рівень. По рекордам помітно. Лихоманка. Навіть дали вже загадкову. 3 навіть загадкові.
Загадкові тут дефіцит. Сорок 45 там в когось. Монстрик якийсь. 2 загадкові ліцензії. Монстр не те слово. Вони нам там якусь єрунду за поєдинки писали. А в нас серія поєдинків або немає. То битви. Хімічать щось з тими поєдинками. Ну от буде прикол, якщо зроблять ще гірше, ніж було з поєдинками. Нема що тягатися з тим першим. То якийсь цікавий гравець. Не показали. Не показали того гравця. Хто тут? Незнайомі суперники. Зовсім. І знову буде друга рідкісна. В другому раунді рідкісна буде. Епічно. Епічно. Спробувати 5. Рекорд непоганий такий, 57. Щось таке велике залетіло. 60. Сонар повинен збрехати. Показував 60. Що там буде? 60. Майже не збрехав. 14 зірок в завдання. Закрилось. Тяжкувато даються. Рекорди. І битви. Вилов. Це ж наскільки у гравців мало цих виловів. Гедотні власники гри змушені давати ці вилови, так як їх ніде немає. Мабуть, є певна кількість гравців, які взагалі цих виловів не мають. Яка цікава підкладинка, не зустрічав таку. Звідки вона? У всіх цих пакетах дають підкладинку.
рідкісно. Зайти в боси в ті. Зайти в ті боси. Химера така якась. Мурена якась. В мурени нема таких лапок. То 14 зірок дали так багато в подію нагород. Якась неймовірна кількість. А що воно таке мале? Таке мале. Знову мале буде. Знову мале. Чому якось нам дають, непевно так. Поєдинки і продовжують не давати. Міфічна повинна зайти 14 зірок. Виходячи з рівня приманки, то повинна бути міфічна. Якщо дотягну до наступної, то буде дуже велике везіння. Донат не виставив. Чекав, можливо, нова локація потрібна буде. Нема що виставляти з нової. Що там у нас? Надіюся, ми заберемо 16 пакетів. Потрібна міфічна, яка вже, мабуть, піде на нову локацію у мене. Якщо візьмемо, повинні взяти. Це звідси нападало всілякого. Також непогано. Останній етап. Вимагають рівнів. Без рівнів знову все зводять до рівнів приманок. Але непогано так додаткову подію зробили. Не було її до цього у нас.
Що у нас там рідкісно? Лихоманка посилювачів там. Буде тягти ті посилювачі. В мене епопея з рибою дня продовжується. Нема риби дня. Місяця 3, 4, 5 риби дня немає. Де риба дня і чому її не ставляють? Питання з питань. 44. Якийсь монстр Зіко. Рідкісна мені не потрібна. З рідкісною Зіко не подолати. Там хтось щось махав. Міфічно можна спробувати потягатися. На 5. 92, ого. Цього я чекав. Та не чекав навіть, 92 це щось неймовірне. 92, 15 зірок, навіть не 14, а 15. Наживка спрацювала. Навіть не суперзаряд, а просто наживка. Всім дякую за підтримку. Є, завдання закрилося. Завдання з міфічною закрилося. Рідкісно. Рідкісно 14 зірок, гадаю, то нереально на 7-й рівень рідкісної забрати, закрити 14 зірок, то не вилови дали тут. Вилови. Другий. Навіть не перший. От. Ловити такі рекорди і не брати. Епічно. Хоча б якось шкрябаємося в кланові. Так, ну що, ця подія в мене, тут нема що виклики спробувати закрити. Особливо. Тут які монстри. Виграти чемпіонат взагалі нереально. Мої вітання, Сергій, нас зробили в минулому чемпіонаті. Що там з тими босами робити? Це 100 в загальному вимагають. Дуже багато виловів. 40 віддають назад. 100, але це ж не кінечно. Ще там в кінці 20 будуть вимагати. Мабуть, зробив неправильно. Не потрібно так багато палити. Завжди залишався на попередньому.
Новий боса. Спіймано. Золотеньке щось. Дали мені наступний пакет. Не дали, а що ж за таке? Гадав, цей вже мені дадуть, но вони не дали. Чомусь. От такі нехороші. 100. Буде супер. Якщо я цю заберу. А що ж з босами? Чому так? Гадав, мені дають вже той пакет. Але це витрачати то вже немає доцільності ніякої. То вже надкосмічна така. Був впевнений, дають вже цей пакет. Десятий. Швиденько ми якось так. 10 пакетів вже намахали.